Весна прем'єр у Драмікомі. Творчий склад Дніпровського театру драми та комедії готує до виходу два нові спектаклі. 27 та 28 березня до Міжнародного дня театру відбудеться прем'єра постановки за п'єсою Чехова «Вишневий сад». Ми ще в минулому році готували цю прем'єру, хотіли її, цю виставу зробити, показати глядачам, але з відомих причин тих, що стався карантин, ми, на жаль, цього не змогли зробити. І ми, власне, цю прем'єру присвячували 160-річчю народження Антона Павловича Чехова. Спектакль ітиме мовою оригіналу твору. Втім, режисерка Вікторія Чернова ділиться. Намагалася помістити постановку в контекст, який буде більш актуальним і цікавим для українського глядача. Ми розуміємо, що це дуже російська п'єса. Вона так пов'язана з російською традицією театру. І одним із таких завданням було не те, щоб вирвати її з традиції, але просто ми розуміємо, що зараз глядач, він не потребує так російського погляду. Тому ми якось вирвали її з російського контексту і помістили в контекст, який цікавий для нас. Для мене було важливо якось відсторонитися від традиційного погляду і подивитися на неї ось так своїм таким оком і тим, що хвилює мене і творчу групу. Над саундтреком спектаклю працював молодий композитор Сергій Чорний. Митець розповідає, що працював інтуїтивно. Уявив собі певну атмосферу вистави ще до того, як побачив декорації. Я сподіваюся, що мені вдалося втілити задумку режисера у музиці. Побачимо. Також у Драмікомі готують до виходу французьку комедію Клода Маніє «Блес». Прем'єру призначили на 16 і 17 квітня. Режисер вистави Артур Опрятний обіцяє всім глядачам прекрасний настрій та непередбачуваний фінал. Все закручується і цікавий, несподіваний фінал. Такий сюжет. Якщо там п'єса є в доступі, можна почитати, це не секрет. Так, вона ставилася вже багато разів. В театрі нашому це вперше її ставлять, і ще те, що українською мовою. Це новий віток нашому театрі. Стас Коновалов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.